відбувається. І от далі у нас наступний співрозмовник, який аналізуватиме Андрій Рева, міністр соціальної політики України 16-19 роках. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго вечора всім. І нині, власне, ви виконуєте свою місію в нашій обороні, власне, так би мовити, більш доступною мовою. Пояснюєте нам зведення Генерального штабу, які ми ретельно відстежуємо, але які все ж таки написані трохи військовою мовою. От доступніше саме від вас виходить, тому передусім запитаю у вас про диспозицію, яку ми маємо станом на півсотні днів нашої оборони. Якою ви її бачите? Доброго вечора ще раз всім. Якщо ми говоримо про військову ситуацію в Україні, то ми бачимо, що на сьогоднішній день ворог відмовився від тактики наступу одночасно на 9 різних напрямках з метою досягнення результату одразу по всіх 9 напрямках, для чого він, власне кажучи, зібрав це все угруповання. І перший етап цієї війни, він закінчився тим, що фактично Росія визнала свою поразку, відвівши війська з Київської, Чернігівської, Сумської областей, і зосередила їх, власне, на Донбасі, по лінії розмежування, яка у нас існувала з 2014 року в Донецькій області, і по тій лінії, по якій вдалося просунутися росіянам з початку агресії, тобто з 24 лютого. Фактично на сьогоднішній день встановилась так звана оперативна пауза, під час якої росіяни накопичують війська, в першу чергу в трикутнику Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, це на крайньому сході нашої оборони. Далі у них йде накопичення військових зусиль в районі міста Ізюм, де вони намагаються просунутися до міста Слов'янськ. І третє накопичення сил, де сьогодні спостерігається, це на напрямку Васильівка-Гуляйполе, де також ми бачимо концентрацію російських військ, також які готуються до наступу. Власне кажучи, росіяни з першого етапу бойових дій зробили певні висновки з тих помилок, яких вони припустилися. Перша помилка – це відсутність централізованого управління військової операції. І на сьогоднішній день вони цю помилку виправили. У них на сьогоднішній день є централізоване командування. Це командування Південного військового округу. Путін поміняв командуючого округу. Тепер це генерал Дворніков, відомий світу як один із найжорстокіших і найкривавіших путінських генералів, якого навіть з Сирії свого часу відкликали. Ну, не тільки тому, що він там не виконував певні завдання, ті, які перед ним ставилися, а ще й тому, що він прославився виключною жорстокістю, як кажуть деякі коментатори, застосуванням зброї масового знищення, а саме хімічної зброї проти мирних сирійців. От сьогодні він є здійснено централізоване командування цими військами, які сьогодні воюють в Україні, або, як називається Путін, спеціальною військовою операцією. Це раз. Друге. Росіяни змінили тактику своєї війни. Якщо раніше вони тупо наступали, і наша армія діяла по принципу «ударив, відійшов», тобто ми не тримали якісь рубежі оборони, а завдавали ударом по цим колонам бронетехніки, яка рухалась по дорогах. І це дозволяло завдавати противнику дуже серйозні втрати і в той же час не отримувати удари у відповідь, тому що ми не тримали якісь фіксовані рубежі. Там висоту Безим'янна чи там населений пункт Хацепетівка. Ми не тримали ці рубежі і відповідно наносити удари, вогневе враження по цим позиціям росіяни просто не мали ніякої можливості. Що вони сьогодні зробили? Вони вирішили нав'язати контактний бій українській армії. Вони розуміють, що коли є загроза оточення військ в Донбасі, вона змушує наше командування все-таки вибудовувати оборону, як це, наприклад, відбувається в зоні операції об'єднаних сил. Тобто там уже ми вимушені визначати рубежі, які ми маємо тримати, які ми не повинні здавати, якщо ми не хочемо опинитися в котлі. І от вони нас змушують перейти до такої позиційної війни,
яка призведе до того, що вони, використавши свою перевагу в кількості авіації, в бронетехніці і в засобах враження артилерійських системах, спробують завдати нашим військам, які тримаються рубежі, найбільше, як найпотужніше втрати з тим, щоб зламати їх оборону і спробувати оточити їх на Донбасі. Власне кажучи, ці задуми російського командування, вони більш ніж очевидні для кожного, хто аналізує військову ситуацію, яка там складається. І тому, коли це бачить військовий експерт, я думаю, ще краще це все бачить Генеральний штаб Збройних сил України. Звичайно, я не можу погодитися з тими, хто розповідає, що будуть криваві бої зразка Другої світової війни. Деякі договорились до того, що будуть тисячі танків, літаків там і так далі. Ну, цього всього, звичайно, не буде, тому що, якщо ви візьмете чисельність військ, яка сьогодні взагалі воює, ну, так умовно кажучи, 120 батальйонно-тактичних груп, які сьогодні діють в зоні цієї війни з боку Росії. Ну, це по тисячі людей, по тисячі чоловік, в середньому батальйонно-тактична група, за 120 тисяч, да? Це 12 дивізій часів Другої світової війни. 12 дивізій. А коли ми говоримо про таку битву, наприклад, як Курська, з якою зараз порівнюють цей можливий російський наступ, ну, то ви мене вибачте, там тільки оборону фасу Курської дуги тримало два фронти. Один, значить, тримало північний фас, тримав фронт під командуванням Рокоссовського, і південний фас, Воронежський фронт, тримав, тобто це був центральний фронт, це був на півдні, Воронежський фронт генерала Ватутіна, ще у них був резервний фронт збоку стояв. Декілька, більше, майже 2 мільйони чоловік тільки з нашої сторони приймали участь в обороні цього фасу. Тобто масштаби зовсім інші. І говорити про те, що там будуть тисячі танків, літаків, все інше, ну це, знаєте, видавати бажане за... Але що нас, в чому величезна небезпека? Коли росіяни спробують нав'язати нам контактний бій, ми, звичайно, в обороні. І ясно, що у нас втрати будуть меншими, але ці втрати будуть значно більшими, ніж тоді, коли йшла війна в безконтактний спосіб. В середньому у нас втрати були 1 до 10, коли росіяни наступали великими колонами. Сьогодні, навіть коли втрати будуть 1 до 3, погодьтеся, це вже гірший варіант, враховуючи те, що все-таки ми, ну, не маємо таких великих людських ресурсів, яких має на сьогоднішній день Російська Федерація. Пане Андрію, тоді одразу уточню, тому що позиційна війна, це може бути надовго. Як, на вашу думку, надовго це може розтягнутися? Місяці, роки? А по-друге, а чи є у нас шанси уникнути максимально, наскільки це можливо, контактних боїв? Бо до нас іде важка техніка, і чим далі, тим активніше. Та, можливо, країни Заходу довго розкачувалися, але далі ми бачимо, що процес пішов, і пішов він достатньо активно. Можливо, саме в такий спосіб розвиватиметься далі ситуація? Уникнення контактних прямих зіткнень, а більше робота важкої техніки? Важка техніка теж буде використовуватися саме в контактному бою зараз. Мається на увазі, що... не стрілецький бій, а саме от такий, от більшого ураження. Ну дивіться, от як ми раніше діяли. От іде колона ворожа, да? Наносять удари, наприклад, великі групи озброєні протитанково-ракетними комплексами, типу «Джавелін» чи «Енлау». Вони горять там частина колон. Підбили, колона зупинилась. Підходять там самоходки, наприклад, чи реактивні системи залпового вогню. Вони по стоячій колоні п'ють, колона горить, а вони всі роз'їхалися. Все. Тепер, будь ласка, можете давати відповідь. А куди ви будете давати відповідь, коли вже нікого немає? Позиції всі ці залишені і так далі. І так вони, переміщаючись, вони завдають ударів по ворогу, а ви їх не можете виловити. Коли починають вилітати гвинтокрили або літаки, вишукувати, де ж там всі ці поховалися, по ним стріляють з переносних зенітно-ракетних комплексів, вони несуть втрати і в повітряній техніці. Все. Це блискуча тактика, це симетрична відповідь і, власне кажучи, нічого ви з цим не зробите. Тепер що відбувається далі? Тепер вони бачать, що вони рухаються один назустріч іншому, і в котлі опиняються українські війська. Якщо ці, скажімо так, війська з півночі, з півдня сходять. Хочемо ми чи не хочемо, ми повинні визначити рубіж оборони і тримати цей рубіж. Це значить,
що по цьому рубежу оборони одразу ви отримаєте артилерійський удар, по цьому рубежу ви отримаєте авіаційний удар, і на цей рубіж можуть наступати бронетанкові сили ворога в великій кількості. І вам цей рубіж треба тримати. Ви не можете розбігтися і діяти партизанськими методами, як ви діяли до цього часу. Да, вам в обороні потрібна бронетехніка, вам в обороні потрібні танки для контрударів, це дуже важлива річ, але більше ніж це, вам в обороні потрібні абсолютно новітні системи дальнього враження. І цими новітніми системами дальнього враження можуть бути або дрони камікадзе, наприклад, Switchblade, які сьогодні американці нам постачають, особливо модифікація Switchblade 600, де дальністю 40 кілометрів, от та ж сама батальйонна тактична група йде, у вас є, наприклад, 200 таких дронів камікадзе. Ви цю батальйонну тактичну групу, навіть яка не підійшла на відстань враження вашу, ви її просто знищуєте. І ця батальйонна тактична група зникає, навіть не вступивши в контактний бій. Тому, коли ми говоримо сьогодні, як зупинити все це діло, дві речі. По-перше, це нам потрібні дрони камікадзе, потрібні засоби дальнього враження. Не тільки важка бронетехніка, самохідні артилерійські установки, але й більш далекі. Ну, наприклад, нам потрібні ракетні комплекси. Ну, ми ж бачимо, що росіяни використовують калібри, використовують іскандери, використовують крилаті ракети. Тобто засоби далекого враження, коли ми не можемо вразити його джерело, звідки воно запускається. Так от якби ми мали б абсолютно адекватну техніку, наприклад, от ми кажемо, що вони сьогодні готуються до авіаційних ударів по Україні і накопичуються на аеродромах. У нас немає засобів, якими ми сьогодні можемо дістати до цього аеродрому. Уявіть собі ракетний удар по цьому аеродрому, де знаходиться 35-40 літаків. Вони всі згоріли за декілька хвилин. Так, повідомляється про Воронеж, зокрема, що саме там спостерігається скупчення нових винищувачів Російської Федерації, але чи готові ми взагалі вдарити по Воронежу? Мається на увазі, чи було б це правильно, бо це фактично атака на вже території Росії? Звичайно, рішення приймає військово-політичне керівництво, але в той час, коли Росія веде війну проти України, відверто кажучи, навіть не називаючи це війною, військові об'єкти, підкреслюю, тільки військові, є законною ціллю. По ним можна бити. Що робить Росія сьогодні? Вони сьогодні оголосили, що начебто Збройні Сили України обстріляли там якийсь населений пункт в Курській області. І що потрапили в лікарню, там, вагітну жінку поранили. От якби це було правдою, ну це ж чиста брехня, оце була б абсолютно незаконна військова ціль, тому що це не військовий об'єкт, по ним бити не можна. От Росія сьогодні намагається перебити хвилю звинувачень у військових злочинах в Бучі, в Ірпіні, в Макарові, значить там, чи в Бородянці, саме подібними повідомленнями. А от коли мова йде про ракетні удари, наприклад, по військових аеродромах, це абсолютно законна ціль. І приймати такі рішення чи не приймати, якщо у нас є засоби враження, це, звичайно, прерогатива військового командування. З точки зору військової, це абсолютно було б правильним рішенням. Тому що якщо ви не знищите аеродром з цими літаками, вони будуть знищувати ваших солдат на передовій. Тоді з ними боротися набагато важче. Уявіть собі, коли вони несуть 250-кілограмові бомби, зараз вони навіть подіставали з радянських запасників 3-тонні бомби, уже навіть ржаві, які останній раз застосовувалися в Афганістані. Уявляєте, які вони можуть завдати страшних вражень тим людям, не тільки тим людям, які на передовій нашим солдатам, а й навіть цивільним об'єктам, не ж бомблять наші міста. Тому в даному випадку, звичайно, це складне рішення, але якщо його приймуть, воно буде абсолютно правильним. Ну і сьогодні ж ви бачили, який ажіотаж у зв'язку з ракетним крейсером «Москва». Прекрасний ажіотаж. Прекрасний ажіотаж. Дуже йде різна суперечна інформація, але точно можна сказати, що цей флагман Чорноморського флоту було вражено. Утонув він чи не утонув, нам сказати важко. Ну, як правило, знаєте, вони, як правило, не тонуть, тому що в силу певних причин подібний непотріб не тоне. Але в даному випадку паніка, яка піднялась, вона має дуже просте пояснення. Флагман Чорноморського флоту – це корабль управління. Не справа ж не тільки в тому, що він несе озброєння. З нього здійснюється управління всіми бойовими засобами
Чорноморського флоту. Це все одно, що вразити, скажімо, бійця в голову. Руки, а ще ці, там дуже потужна радіолокаційна система. Це теж правда? Ну, дивіться, на ньому розташований комплекс С-300. Це зенітно-ракетний комплекс, один із таких дуже хороших комплексів. Тобто він здійснює протиповітряний захист цього корабля. Радіолокаційна система, звичайно, там є, яка дозволяє йому отримувати цілі вказівки для того, щоб боротися з повітряними цілями. Вона там повинна бути. І те, що він вражений, це ж корабель управління. Там же ж знаходиться командування. Це ж не просто такий корабель, який просто там виконує якісь бойові завдання. Тобто це враження голови. І те, що там, як повідомляють засоби масової інформації, прилетіла урядова, значить, делегація з Москви розбиратися в Севастополь, що там з ними сталося, я думаю, що це говорить про те, що це достатньо серйозний удар. І не тільки з військової точки зору, а ще й з політичної. Тому що вони розповідали, що вони там великий флот мають там і так далі, і так далі. Але ми бачимо, чого він сьогодні вартий. Якщо протикорабельних ракет буде багато, а сьогодні ми знаємо, що Британія постачає нам протикорабельні системи «Гарпун» з дальністю 250 кілометрів, то я думаю, що їм доведеться з Севастополя переміщувати свій флот кудись в інше місце. Тому що є велика вірогідність, що він повторить долю Чорноморського флоту часів Кримської війни. Тобто, його, якщо він сам не затопиться в Севастопольській бухті, то наші, я так розумію, Збройні Сили допоможуть йому це зробити. Пане Андрію, я вам дякую. Надзвичайно, власне, все, що деморалізує нашого ворога, нам на користь. Думаю, історія з крейсером «Москва» їх деморалізувала неабияк. Я вам дякую за таку от аналітику, більш доступну, більш зрозумілу пересічним українцям. Зведення Генштабу ми читаємо дуже уважно, але іноді вони занадто військовою мовою написані, ви їх пояснюєте більш зрозумілою. Дякую за те, що включаєтесь до нас в ЕТР. Андрій Рева, міністр соцполітики України 2016-2019, ну а нині фактично військовий.